Саша співає, до речі, Саша співає. Так, може тут багато людей не знає, так Саша співає. Дуже гарно, більше співає, ніж будь-яких людей в світі, так. А я сюди приїхав, бо це мої друзі, я з ними дуже багато вже подорожую, дуже довго. Thank you.
на фондом зібраної. Клуб шанувальників чаяті, пані Іванове, до вашої уваги. Наш проєкт, насправді, цей трибют. Це не є відновлення, відродження, якісь там концерти, все, ті от, всі діла і так далі. Нічого такого. Ми зібралися. Ми писали ці пісні через океан. Володя сидів в Лос-Анджелесі, я сидів в Києві. Олег Іванович мотався по всій країні, але в основному сидів в рідному Львові, який насправді і надихав нас на всю цю творчість, тому що це наше рідне місто. Ось. І це є дійсно триб'ют, триб'ют тій групі, ці присвячення таке. У нас, ми записали багато пісень насправді, але ще не всі закінчили. Зараз є три, дві повністю готових, далі буде більше, я сподіваюся.